Хоча мемуари – це література дуже така підступна, тому що не треба читачеві забувати, що автор може переслідувати власну якусь мету. Нема для українця гіршого ворога, ніж сам українець. От, можливо, Люто Лютенки прямо про це не говорить, але це читається поміж строчок його спогадів. Говорячи про спогади Лютого Лютенка, от важливо, мені як історику, важливо, до речі, ось його книга, важливо акцентувати увагу на тому, що він доволі правдиво і об'єктивно описує емігрантське українське середовище. У нас які стереотипи склалися? Що в еміграцію після революції виїхав квіт нації. Люди – ідеалісти, абсолютно такі ідеальні, з купою цнот і так далі, тому подібне. Лютий Лютенка не приховує ці переваги еміграції, але він паралельно повідомляє і доволі непривабливі факти про цю еміграцію. От він їдко, наприклад, критикує за поведінку племінника Петлюри, майбутнього митрополита Мстислава, за його розгульні кабацькі виходки, скажімо, в Польщі, інтриганство і так далі. Причому чогось хочеться вірити не майбутньому митрополиту, а саме Лютому Лютенку, тому що от він описує ті події, в яких він не мав власного інтересу. Він переживає німецьку окупацію часів Другої світової війни. Причому він під час цих подій був і в Україні, і в Польщі. І знову таки, він безперечно не йде на компроміс з німцями, він не збирається їм прислуговуватися, але він об'єктивно вимальовує деякі моменти, пов'язані з внутрішньоукраїнськими суперечками. Він прямо пише про те, як націоналісти, прихильники АУН-Б, прихильники Степана Бандера переслідують прихильників УНР. Цікаві його спогади про еміграцію українську на теренах Марокко. Ну, всі в Україні знають про українських емігрантів в Канаді, Сполучених Штатах, Бразилії, Аргентина, Польща, безперечно. Але Марокко, арабська країна Північної Африки, що ми знаємо про це? Є також в бібліотеці Маккейна ще одні спогади Євгена Онацького, людина зовсім іншої долі, але те, про що він згадує у своїх спогадах, певною мірою доповнює інформацію Лютого Лютенка про українську еміграцію. Онацький – це людина, яка виїхала ще на початках 19-го року, тобто ще триває революція, а людина виїздить, але поки що не в еміграцію, а він виїздить в Італію в рамках дипломатичної місії. Тобто він ще на службі директорії УНР, він відноситься до категорії тих діячів української революції, які намагаються в західних країнах знайти порозуміння, знайти союзників у боротьбі як проти імперської Росії, білий рух все ж таки представляв скоріше імперію, так і проти новоявлених господарів Росії, червоних комуністів. Спогади Онацького цікаві і з точки зору от облаштування, побутового облаштування такого рядового, в принципі, діяча українського, представника дипломатичної місії за кордоном, пошук житла, пошук якоїсь роботи, яка б дозволила родину прогодувати, тому що офіційних коштів не вистачало, налагодження зв'язків із колами еміграції, із різними колами самої Італії. І от той момент, про який я сказав, життя еміграції, чим вона дихає. І отут Онацький дуже сильно доповнює Лютого Лютенка. Були серед емігрантів люди, які виїздили не для порятунку революції, а виключно у своїх приватних справах.
вони використовували величезні кошти грошей, які от виділяли в Україні для їх місії. А зрозумійте правильно, наскільки ці кошти були потрібні для армії, для населення в Україні, для різних програм, проєктів. Але виділяли за кордон для того, щоб там дипломати правильно використовували ці кошти. Але, на жаль, далеко не всі українські дипломати правильно використовували ці кошти. Приватні туристичні поїздки, розваги. От не будемо називати прізвища цих діячів. Ванацький не шкодує місця, от, називаючи ці прізвища у своїх спогадах. Варто, безперечно, почитати і зрозуміти, що не можна на такі події дивитися через фільтри стереотипів. Що цікаво, що він, будучи представником УНР за кордоном, є натяки на це, що не без впливу італійського фашизму. Не забуваємо, що в Італії в 23-му році до влади приходить Беніто Муссоліно і фашистська партія. Він Онацький, тобто, зближується з українськими націоналістами і дуже швидко висувається в когорту тих українських дипломатів, які за кордоном тепер представляють не стільки саму Україну, скільки от її націоналістичне крило. Треба сказати, що Онацький фашистом не став, не треба думати, що він так далеко у своєму захопленні зайшов. Він чудово розумів, що українські націоналісти – це не італійські фашисти, не німецькі нацисти, але він розумів, що Україна, його Україна, от Україна його часу, вона переживає той момент, коли з усіх боків суцільні тоталітарні режими, фашистські, нацистські, комуністичні, він намагався своїми соратниками от знайти спосіб, як Україні в тих ситуаціях вижити. Зрозуміло, що ця література в радянській Україні доступною не була взагалі. І як я розумію, як історик, що ця література і вже в незалежній Україні не вся до кінця відома навіть дослідникам, не кажучи вже про широкий загал читачів. От, тому є сенс не просто читати таку літературу, є сенс її перевидавати, її досліджувати, обов'язково використовувати в масштабних дослідженнях різних тем, як ми бачимо, починаючи від Української національної революції і до часів Другої світової війни включно.